Та ти на ту, блядь, давай камеру. Так. Давай, давай, усього, це, подивись. Дай по берегу, блядь. Оце карпатська в ромбіка гадюка, блядь. Ромб, ромби, блядь. Давай красопета, блядь, що ти там дав? Це робити. Ти не матюкайся, ти кажеш, ти хочеш на відео зняти. От да. Так, якщо бачите то от таку херню в лісі, робіть. Смертельно? Ну, да. Зараз так. Поки, от зараз самий опасний період, поки вони розмножаються, вони самі агресивні. Я смотрел май, вот здесь вот май.